вечірках 580-ї річниці з дня народження міста Калуша. У Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка калушанам презентують видання «Калуш у поштівках та світлинах». Книга видана за кошти Калузької міської ради і стала хорошим подарунком калушанам з нагоди Дня міста. Появі нового видання «Калуш на давній поштівці» та фотографії передувала б тривала пошукова діяльність шанувальників калузької старовини Олексія Оніщука та Ігоря Ільницького. Квадратики, листівочки, фотографії складалося. Ну і от років 12 пройшло, і воно доскладалося до якогось такого більш-менш великого, глобального, систематизованого видання про листівки. Як зазначає один із авторів проекту Іван Тимів, краєзнавці поставили собі за мету зібрати, систематизувати та упорядкувати одну із надзвичайно цікавих груп зображальних джерел – поштівки, поштові марки, рідкісні документи, краєвиди Калуша. Це дало змогу відібрати найкращі зразки філокартії, зробити альбом якомога повнішим та різноплановим. Дійсно, нині такий підвищений інтерес у науці до історії повсякденності. Є такий напрям. Така історія знизу, щоб зрозуміти ту чи іншу дату, щоб зрозуміти ту чи іншу подію, треба побачити людей історичних, так би сказати, да? Через старі фотографії, через історичних людей. Альбом складається з трьох розділів – поштівки, фотографії, знахідки. У виданні зібрано 104 поштівки і 44 фотографії. Найдавніша – вітання з Калуша, датована 1899 роком, що належить до золотого століття мистецтва. У світлинах, на поштівках ось Калуша ми бачимо власне багаті давні історико-архітектурні пам'ятки вашого міста. І, мабуть, треба робити все можливе, щоб ці пам'ятки були в пам'яті наших людей, були презентовані, були генеровані і показували ту велич славного міста вашого рідного Калуша. Низку безцінних світлин дослідникам вдалося віднайти на сайтах національних бібліотечних зібрань Відня, Варшави, Кракова та інших міст Європи, на книжкових ринках Києва і Львова, у приватних колекціях. Особливістю видання є те, що до нього увійшли не тільки вже відомі колекціонерам листівки, але й чимало рідкісних поштівок, котрі можна побачити лише в цьому альбомі. Проте чимало матеріалів просто не вмістилися. Дуже багато матеріалу не війшло до цієї книжки, але з часом, маю надію, буде плюс 2, плюс 3, ну і відповідно далі. У ході презентації доктор історичних наук Олег Малярчук зазначив, що є припущення іншої дати першої згадки про місто. І, можливо, Калушу не 580 років, а 617. Ми маємо вторинні документи, це не первинні, а вторинні, про 1400 рік. Тому що ми говоримо 1437, 27 травня. Але нам вдалося відшукати, але це ще й не опрацьовані документи, але просто ми вже про це говоримо. Калуш на давній поштівці та фотографії – найбільш повне ілюстроване видання філокартії Калуша, яке яскраво відзеркалює найважливіші пам'ятки історії і культури міста. Воно є вартісним внеском у вітчизняну філокартію. Видання побачило світ за сприяння Калузької міської ради. Його наклад – 500 примірників. Я дуже вдячна творчому колективу, авторів цього видання, за їхній мистецький підхід, за їх невгамовну енергію, за їхню небайдужість до того, що робили, будуть робити, і за вміння слухати думку інших людей.